Великий привіт усім, хто завітав на мій канал. Я рада вітати вас в своєму новому влозі і запрошую до себе в гості. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитись тим, як ми готувались до Великодня. Поділюсь з вами, як декорувала кошечок свій, також кошечок Крестянка. Також поділюсь з вами рецептами на баранчика і на бабку. Ми носили святити і баранчика, і бабку. Для сина спекла баранчика. Ну, а в нас традиція нести бабку, тож поділюсь також з цими рецептами. Також розповім, що готувала на Великдень, де ми готували на Великдень, і поділюсь декількома фотографіями з Великодня. І як завжди, запрошую підписатись на мій канал, поставити лайк і чекаю вас в коментарях. Буду за це вам дуже вдячна. Приємного перегляду! І вирішила розпочати з того відео, що прикрашаю спочатку кошечки. І спочатку вирішила прикрасити кошечок Крестянка. Даю сюди дві ось таких пошивки. Вирішила йому зробити так, щоб була не одна пошивка, а дві. І щоб кошечка взагалі не було видно. Щоб все було ось таке біленьке, чистеньке, гарне. Також прикрашаю ручку кошечка. Показувала вам, що купувала ось цей декор в цьому році. І кошечок сам для сина, щоб все гарно виглядало з баранчиком. Також вирішила ось ці прикраси з пір'їнками, які купувала, дати не по боках, як вони у мене були, а дати також на ручку одна коло одної. Дуже мені сподобалось, дуже гарно виглядав кошечок, так багато. І синові також дуже подобався, він постійно на цей кошечок дивився, оглядав. Свій кошечок я вже прикрасила трішки по-іншому. У мене декор ще з минулого року. Ручка у мене жовтого кольору, також біленька така пошивка довкола кошечка, і вирішила по боках прикрасити його такими штучними яйцями. Вони мені також подобаються. На зелених яйцях намальовані зайчики і з такими хвостиками, а на жовтих були лише квіточки, такі, можна сказати, ромашки. Отже, свій кошечок я вирішила прикрасити також в жовто-зеленому кольорі, як і в сина, але там було більше декору з яєць. І також прикрасила букшпаном, тому що у нас така традиція прикрашати букшпаном. Не всі прикрашають, але у нас вже було від бабці так заведено, щоб кошечки прикрашати букшпаном. Тож його використала також. Отже, в цей день у нас йшов дощ, до речі, досить таким сильним був дощик, але коли ми святили Пасху, то дощу не було, вже вияснялось, і навіть на вулиці не було холодно, було тепленько. На Великдень ми були самі, в нашій сім'ї нікого не запрошували, субота і неділя, в неділю був ще в нас на сніданку, на обіді, звичайно, батько мого чоловіка, були ми разом, і на сніданок готували фаршировані яйця, також журик, журик подавали в спеціальній такій булці, покажу вам після декорування кошечків, як вона виглядає, хотіла ще показати в цей час, коли готувала страви на Великдень, але в цей час булки такої не було спеціальної на журик, тому вирішила показати її зараз вам в цьому відео. І на сніданок у нас ще була біла кобаса, запечена з овочами, і також ці страви, які ми освячували в кошечку. На обід приготували ми ребра запечені з свині, і також до ребер вже приготували картопельку, зробили два салати. Один салат був з майонезом, а другий салат – звичайні бурячки з хроном. І також був суп грибний з кокосовим молоком і з макароном. В загальному, коли у нас немає гостей, ми готуємо звичайний обід, тому що хто ж це потім буде їв, це все буде залишатись, тим більше, що на наступний день ми також йшли в гості, і ця вся їжа, яка залишилась, все одно повинна була стояти на наступний день, її б ніхто не їв, і ще далі. Отже, якщо ми йдемо в гості, тим більше, якщо не запрошуємо до себе гостей, тож просто готуємо звичайний смачний обід, і цього, звичайно, достатньо, щоб просто символічно відсвяткувати Великдень чи будь-яке інше свято, не потрібно так наїдатись, напихатись, об'їдатись, тому що немає нічого корисного ні з релігійної точки зору, ні для самої людини, коли вона буде дуже об'їдатись ось з цими стравами, потім кожен розуміє, як він буде себе почувати. Отже, у нас були звичайні і обід, і сніданок, також кава була з бабкою. Ну, ось так простенько в нас пройшов Великдень. І на наступний день поїхали ми до родини чоловіка на 11 годину, приїхали 7 година ввечері. Добре провели час в колі сім'ї. Це також є важливий такий час, щоб проводити його в колі сім'ї, не для того, щоб об'їдатись,
Коли ми запрошуємо, звичайно, гостей, готується дуже багато різних страв, також, щоб вони були цікавими. Ну і, звичайно, невеликій кількості, щоб ті страви не залишались. Але цього разу у нас так не було, тому що гостей не запрошували. І коли ми їхали в гості, також були лише ми двоє з чоловіком і наш крестянок. Тож, таких великих свят ми не влаштовували. Тобто наші столи від таких страв багатих не прогинались, можна сказати. Головне, щоб було символічно щось з'їсти, так і просто провести якусь цікаву час. Також ми обливались, тому що була і погода у нас, і можна було пообливатись трошки, побризкати, тому що це був обливний понеділок. Тож діти, крестяник і також діти від родини мого чоловіка дуже добре і гарно і весело провели між собою час. Розпочала спочатку приготування з дрожджевої бабки. У мене було дві бабки. Одна світленька, дрожджеве тісто, і друга бездрожджеве тісто, вже темна, зі сиром. Отже, спочатку пекла дрожджеву бабку. В миску наливаю тепле молоко, розводжу дріжджі, додаю трішки цукру і муки і залишаю буквально на 20 хвилин, щоб сама маса дуже добре спінилась. До нашої традиційної пастки буду використовувати ось таку пасту, яку вам показувала, ванілєву. Я її використовувала як в саме тісто, так і для декорування самої пастки. Коли маса добре спіниться, додаємо всі решта інгредієнти, замішуємо тісто, щоб не прилипало до рук, і залишаємо його підрости. І бачили ви, яке воно в мене м'якеньке. Я зробила такий валік і положила в формочку, щоб менш-більш було рівненько. Так було зручно положити сюди і залишила, щоб тісто ще раз підросло. А саму формочку змастила маслом і присипала борошном. І хочу вам показати формочки, в яких я випікала наші традиційні паски. Це одна формочка, яку я вже мала. Ось такого плану вона, залізна. Цю формочку я купила і одразу починала в ній пекти. Дуже вона хороша, нічого не прилипає, все гарно відставало. Вона мені також дуже сподобалась. Ще новенька. Ось так вона виглядає, трішки інші має такий формат, такі різьби, а також дуже гарна. Ось ця формочка на паску нашу традиційну. І випікала баранчика, ця формочка вже має дуже багато років, тому що ще випікала чи бабця мого чоловіка, чи мама. Ось я не запитала, але вона вже досить така старенька. Ну і баранчик випікався ось в такій формочці. Досить вона важка, така залізна, металева. Ось так виглядає. Тут ми все відкручували, щоб вийняти баранчика. Так, і добре потрібно закрутити по боках, щоб його можна було сюди залити. Ось. Ось такі формочки в мене були на Великдень для випікання. І обіцяла показати вам булочки на жорик, ось так вони виглядали. Одні булочки були меншого плану, ось таку, яку я вам зараз показую. А ось ця була трішки більшого плану і сюди входить два черпачки супу. Верх ми відрізали, вийняли серединку і вже до середини наливали суп. Достатньо два черпачки, щоб добре поїсти. Ось і сама булочка також на святковому столі гарно виглядає замість тарілочок. Ну, нам сподобалось ось подавання супу в таких булочках. А далі приступаю готувати баранчика. Потрібно нам збити масло з дрібним цукром. Далі додаю по одному жовтку. У мене входило сюди 3 яйця. І коли це все добре переб'ється, додаємо борошно, все перемішуємо. І окремо потрібно збити ще білки, щоб була така густа піна. Половину білків вкладаємо до тіста, можна перемішати міксером, щоб тісто було м'яким. І тоді вже вкладаємо другу половину білків, потрібно вже перемішати дуже акуратно, не перебивати це все і викладаємо форму баранчика.
Ці форми я собі змазала маслом і присипала борошном. Пекла два баранчики і дві бабки. Одна бабка була світла з дрожжевого тіста, друга була темна. В більшості давала вже какао і два баранчика по двох різних рецептах. Один баранчик крестьянник носив святити в кошечку, а другий баранчик стояв у нас як символ на столі. Ну і стоїть, звичайно, ще по сьогоднішній день на тарілочці окремо також з писанками. І ось цей баранчик по першому рецепту, який я спекла, дуже мені сподобався. Він був настільки м'яким і потім був таким сипким. Ну дуже він мені дійсно сподобався. Ось цей баранчик крестьянник носив святити. Ну і звичайно, йому потрібно зробити очка. Зробила з гвоздики, завжди роблю з гвоздики очка. Також можна присипати цукровою пудрою біленькою і можна на шийку ще йому вчепити ленточку. Буду випікати наступну нашу паску бабку. Спочатку потрібно какао розвести в теплій воді. Далі замішуємо тісто, знову ж така послідовність, збиваємо масло, додаємо дрібний цукор, додаємо яйця по одному. Добре це все перемішуємо. Також додаємо збиті білки, тому що вони окремо у мене збивались. І уже в кінці додаю борошно і додаю наше какао з водою. Закладаю тісто в формочку ось ту новеньку, в яку я вам показувала. І в перший шар виложила тісто, потім виложила сир маскарпоне і ззовні знову виложила половину тіста. Можна використовувати сир Філадельфію або звичайний біленький сир. Потрібно з нього зробити масу. Всі інгредієнти, з яких я випікала наші паски бабки, також баранчики, вкажу внизу під відео. І тут у нас вийшов наступний баранчик. Трішки в мене було тут забагато тіста, тому що формочка, в якій пропонувалось випікати, напевно, була більшою, не вказувалось, тому в мене баранчик вийшов досить великий, довелося його трішки обрізати знизу. І тут можна на бабку зробити вже собі будь-яку поливу, хто яку хоче. Я вирішила зробити ось таку світленьку поливу і прикрасити ось такими квіточками цукровими і посипати, щоб вона була більш кольоровою. І ось така вона в мене вийшла. Ось така кольорова, красива бабка паска в мене вийшла. Далі ставила її в холодильник, щоб маса ззовні трішки застигла. До наступної другої бабки вирішила використати також ось таку світленьку білу поливу, шоколаду. Бабка сама темного кольору, тож я розігріла ось цю поливу, полила зовні бабку, добре це все розправила і прикрасила ось такими також цукровими різними декораціями. Купувала їх в звичайному магазині. І ось така вона в мене вийшла, ось цю бабку я носила святити. Тут ми вже біля церкви, прийшли завчасно, тому що літургія посвячення у нас була на половину другої, ми прийшли, це було 15 по першій. 15 хвилин довелося зачекати, посвячення відбувалось кожні півгодини, і після посвячення ми ще пішли до церкви, до гробу Господнього помолитись. Страсно, п'ятницю ми були в церкві, також неділю були в церкві, взагалі не уявляю свята, щоб не піти до церкви, обов'язково потрібно піти і провести цей час з Господом. Подякувати Ісусові за Його терпіння за нас, що маємо тепер вхід до неба, адже всі гріхи завдяки Йому нам пробачаються. Також поробили собі фотографії, щоб мали на пам'ятку. Крестьянник перше ходив святити баранчика, перше ходив святити паску, можна так сказати, тому що минулого року він був ще зовсім маленьким, кошечка ми йому не купували. Ось показую вам декілька фотографій, можете переглянути. Що ж, дорогі друзі, дякую всім за перегляд і дякую за те, що ви розділили зі мною цю радість світлого свята Великодня. Бажаю міцного здоров'ячка, мирного неба над головою, спокою. Щоб Господь в усьому нам допомагав. До зустрічі в наступному відео. Христос воскрес! Воістину воскрес!